Привітання! З вами Мікіта Недовірков. І головна новина на сьогодні – Білорусь. Самая лепшая країна во всім світі. У нас часто в новинах кажуть, що у нас кепського. А сьогодні ми порозмовляємо, що у нас доброго. І наш перший сюжет. Поводлі дослідження британських науковців, Білорусь знаходиться у першій сотні країн по узровні щастя. Ми опитали меншуков, ці саправди яны адчуваюць сябе шчаслівымі. Не знаю. О, господи, не, я не знаю как. Я немножко занят. Я сейчас. А чого вы мне спрашиваете? А куда вы это записываете вообще? Новіны экономікі. У Беларусі паступова падае курс даляру. А гэта значыць, што наш рубель умацоўваецца. Нават амерыканцы пераводзяць свае ашчаджэнні ў беларускія рублі, якія не чапае фінансавы сусветны крызіс. Мы ведем прямый репортаж с обменника в Вашингтоне. Олеся? Микита? Добрый день. Скажите, пожалуйста, какая ситуация у обменника? Ситуация довольно неоднозначная. Зранку тут были великие черги. Зараз они трошку зменшились. Але далеко не все поспели набыть белорусские рубли. Як реагує насельництво? У насельництва паніка. Шмат хто купляє бытовую техніку. А так само ходять чутки про те, що збираються ввести податок на куплю білоруських рублів. І зараз ми запитаємо у когось з жихаров, яка ситуація з валютою. Добрий день, чи могли б ви прокоментувати ситуацію з валютою? Дякую за коментар. Новини культури. Лідер гурта Брутто Сергій Міхалок на концерті у Полтаві скокнув на топ для того, щоб пообдиматися з фанатами. Перед гетом ён прокоментував своє діяння. Я няшка. Я хороший. Гэта ўсе навіны на сёння. Далей прагноз на дворе. З вами быў Мікіта Недавёркаў. Да сустрэчы! У Мінск нарешті прийшла вясна. Некаторыя жыхары шабанов, якім не пашасціць, змогуць назіраць уласнае сонечнае зацьменне. У Драздах плюс 15. Температура вады ў моры плюс 8. У районе Нацбанка адліга, але ненадолго. Каля мінских ВНУ чакаются моцные магнитные буры, что адмоўна адлюструется на студентах и выкладчиках. На Каменной Горце квадратный метр – 1000 доляров. Температура у Минску от минус 8 до плюс 8 – западками и без. Это был прогноз на дворе на завтра. Счастья и здоровья у ваш дом!